Цьогоріч для першачків надрукували рекордно дешеві підручники, запевняє міністр освіти та науки Дмитро Табачник. В середньому один екземпляр обійшовся у 12 гривень 80 копійок. Загалом із бюджету витратили 63 мільйони гривень. Вистачило на 4 мільйони 345 тисяч примірників. Це для шкіл із української мови і навчання. У профільному відомстві запевняють, що книжок вистачить усім дітлахам. З випередженням уже розпочали друк підручників для 2 класу. Їх використовуватимуть у наступному навчальному році. До слова, Інститут інноваційних технологій замовив абетку – 2 клас для закладів, у яких викладатимуть польською мовою. За 508 гривень кожен екземпляр. Таких примірників треба 226.